Давайте саме з цього запитання почнемо розмову з Русланом Стефанчуком, представником нового президента у Верховній Раді. Пане Руслане, дякую, що завітали. Доброго вечора. Ну, дивіться, ЦВК каже, що потрібні законодавчі зміни щодо закону до закупівель, щоб вчасно провести вибори. Мінекономрозвитку говорить, що цих можна обійтися і без законодавчих ініціатив. ЦВК їм відповідає, що вони маніпулюють і що це неможливо. Все ж таки, де правда і чи не ускладнить оці суперечки проведення самих виборів? Ви розумієте, річ полягає в чому, що наша принципова позиція, вона зводиться до того, що коли нам потрібно зрозуміти, як правильно і виважено прийняти рішення, ми консультуємося з професіоналами. І саме тому ми попередньо провели консультації з ЦВК, і вони сказали, що це є надзвичайно необхідним для того, щоб залізобетонно провести ці вибори, для цього повинна бути відповідна правова основа. Спілкуючись з Міністерством економічного розвитку, вони запевнили, що для цього не потрібно закон, потрібні і інші речі, але за однією умовою, що є довіра до рішень саме Кабінету міністрів. Так. І ми все-таки пішли тим шляхом, що нам не потрібно більше зважати ні на яку там довіру, домовленості. Ми хочемо зробити так, як це передбачено в цивілізованих країнах. Ми запропонували прийняти закон, але, на превеликий жаль, ситуацію ви знаєте. Водночас, наскільки я знаю, в понеділок на Погоджувальній Раді можливо повторний розгляд повернення цього закону з тим, щоб він все-таки пройшов все-таки до Верховної Ради, з тим, щоб, ми щоб отримали... підстрахуватися на залізобетонно. Безперечно. Тому потрібна правова основа просто для цього. Ну і тут випливає гарне дуже наступне питання. Чи буде підтримка наступного тижня і по розгляду і цього, і наступних законопроєктів у Верховної Ради? Вам взагалі, напевно, не позаздриш, що найближчі місяці у вас така не сама проста робота буде, тому що ви вже представляєте нового президента, але у старому парламенті, який доживає останні дні. З депутатами, я думаю, ви вже встигли поспілкуватися, так, хоча б з деякими. Що побачили? Наскільки вони готові простягнути вам руку допомоги? Чи все ж просто деякі експерти говорять, що будуть блокувати будь-які ініціативи Зеленського і отак дотягнуть до перевиборів? Ви розумієте, ситуація полягає в чому, що те, що ми почали спілкуватися з ними, виходило тільки з одного бажання. Бажання цивілізовано, в нормальний спосіб провести ті зміни і пропозиції, про які необхідно було говорити. Нам потрібно було затвердити ті домовленості, щодо яких ми отримали згоду напередодні. Ми пропрацювали цілу ніч, ми підготували цей законопроект, ми внесли, сталося те, що сталося. Що стосується домовленостей, просто парламент вкотре, на мою думку, підтвердив те, що він є недоговороздатним, і всі домовленості, вони не вартують більше ніяких інших речей і необхідності від зустрічі. Мені здається, що все-таки ми повинні в подальшому наполягати на затвердженні власного порядку денного. Ми повинні проактивно пропонувати ті речі. І в нас вже окремий пакет, звичайно, готовий. Чи буде співпраця, чи ні, ми подивимося в подальшому. Але я глибоко переконаний, що ті ініціативи, які найближчим часом підуть від президента, це ті ініціативи, які він пропонував для народу, які знайшли підтримку в народі. Як вони будуть, чи вони будуть підтримані парламентом, чи парламент продемонструє той самий рівень співпраці, який він продемонстрував буквально недавно, ми подивимося. Ну, деякі депутати, вони пояснюють, що цей низький рівень співпраці тим, що вони ображені трохи Зеленським, і говорять, що з ними потрібно було домовлятися, а не тиснути на них. Як ви можете це прокоментувати? Я можу прокоментувати одним. Епоха домовлянь, епоха якихось закулісних ігор, вона проходить. І нам дуже важливо з тим, щоб суспільство і відповідно органи влади, вони сконцентрувалися і об'єднувалися навколо того, що потрібно для народу України. І ми побачили за результатами цих виборів велетенський попит на те, щоб відбулися в державі зміни. Ми запропонували ці зміни, ми погодили їх разом з депутатами, але, знову ж таки, уходити в якісь потаємні переговори ми не збираємося. Ми всю свою кампанію провели чесно, ми всю свою кампанію провели чисто, транспарентно, відкрито. Ми запрошували всіх до діалогу і так і будемо діяти далі. Ох, пане Руслане, дуже тяжка робота вам дісталася, судячи з того, що ви хочете зробити з цим парламентом і на що здатний, до чого звик наш парламент. Пане Руслане, ну от бачите, що говорять і політологи, да, і політичні експерти. Вони не вірять у співпрацю нинішнього парламенту із новим президентом. А тут виникає таке логічне питання. А чи є у вашої команди план Б на той випадок, якщо Верховна Рада, ну, наприклад, не захоче голосувати за ключові посади, які належать у сфері компетенції президента? Голова СБУ, ну і так далі, і так далі. У вас, ви знаєте, що ви будете робити в такому випадку? Чи будете чекати 2 місяці, поки там, навіть 3, поки не зайде новий парламент? Річ полягає у тому, що ми
вибудовуємо співпрацю не стільки з Верховною Радою, ми розуміємо, що це вже вчорашній день, ми вибудовуємо співпрацю з народом України, і ми будемо намагатися виконати всі ті обіцянки, які ми давали під час передвиборчої кампанії. Що стосується, це стосується і кадрових рішень, і законодавчих рішень. Ми будемо вносити до Верховної Ради в ці законопроекти готові, вони розроблялися одними з кращих фахівців України в сфері права, законопроектної роботи. Ми будемо потрохи вносити і будемо дивитися на реакцію. І я думаю, що все рівно на якомусь етапі у нас є шанс, що не буде настільки засліплений угаром оцієї втрати можливості переобратися Верховної Ради, і по деяких питаннях вони будуть намагатися. Давайте дамо трохи конкретики. А які законопроекти ви вже підготували, які вже лежать на столі, ви готові їх подавати до Верховної Ради, і, можливо, ви нам відкриєте завісу з приводу якихось кадрових призначень? Дивіться, в нас виходить, що стосується законопроектів, то по деяких блоках у нас вже практично підготовлені всі законопроекти. Коли ми говоримо про народовладдя, в нас підготовлений вже і законопроект, і зміни до Конституції про народовладдя, і проект закону про всеукраїнський референдум, і питання, пов'язані з петиціями, питання, пов'язані з відкликанням народного депутата, питання, пов'язані з імпічментом президента. Коли ми говоримо про нюанси, які стосуються антикорупційної діяльності, там теж цілий блок питань, до яких ми теж готові. Ми готові запровадити підтримку особам, а які допомагають викривачам корупції. У нас підготовлений окремий законопроект. У нас підготовлений окремий законопроект про покарання про посилення покарання за корупцію. Ми будемо пропонувати нову редакцію закону про незаконне збагачення. Тобто ми будемо системно і послідовно йти по тих нюансах, які ми обіцяли. Що стосується кадрових призначень, безперечно, ми хотіли би зробити це одразу, тому що чим швидше в Україні запрацює справжній генеральний прокурор, не той, який ми там змінювали за закон для того, щоб дати можливість йому отримати... Подання буде на нове, на наступному тижні? Знову ж таки, ми будемо виходити від того, як в нас піде в наступні тижні співпраця з парламентом по тих законопроектах, які ми будемо вносити. Ви заговорили про пряму демократію, що у вас вже готовий законопроект. Минулого тижня усі ЗМІ і громадськість так дуже активно обговорювали заяву глави адміністрації президента пана Богдана про референдум. Да? Ви ж розумієте, що це дуже гливка тема, там, де можна дуже багато разів помилитися. Тут важливі запобіжники, мені здається. Безперечно. Щоб не було так, як з Брекзітом, коли народ зробив рішення, потім вирішив, що воно помилкове, потребує переголосувати. Як це зробити? Чи буде це прописано? Знову ж таки, перед тим, як прописувати оці речі, ми дуже детально вивчили практику усіх країн, які мають такі елементи при прямої демократії. Швейцарії, Швеції, і в тому числі навіть при зустрічі з представниками Британії, наше перше питання було, ми потребуємо ваших знань, як не допустити Брекзиту в Україні. Угу. Тому що питання суверенітету, питання території, це святі для нас. І ми безперечно знайдемо ті запобіжники, щоб дати можливість все-таки убезпечити від необдуманих рішень. Але є і друга сторона медалі. Сьогодні ми маємо прекрасну країну Україна, але ми повинні привчати народ України до відповідальності за свої рішення. Тому, як свого часу говорив генерал Гарібальді в Італії, Італію ми здобули, пора творити італійців. А є ідея, щоб привчати депутатів, зокрема, наприклад, та взагалі владу за свої рішення, за свої дії, до відповідальності, так? Чи зараз дуже популярна ідея відкликання депутатів? Так. Це ж теж норма прямої демократії. Це норма, це буде включено? Вони включені, це так званий механізм реколзу. Угу. Він буде стосуватися як на рівні президента процедура імпічменту, як на рівні Верховної Ради процедура, і так і на рівні покладення імпічмент, покладення, перепрошую, вето народного на прийняті закони, на прийняті місцеві ініціативи, тому що це важливо відродити статтю 5 Конституції України, що єдиним джерелом влади в Україні є народ України. Ну, за це, якщо цей механізм буде втілений в життя, тут народ вам, звичайно, проаплодує. Я думаю, Руслан Стефанчук, представник президента України у Верховній Раді, відповідав на моє питання. Я вам за це дуже дякую. А ми продовжуємо подробиці тижня і ось що обговоримо далі у програмі.